Чому ця угода із Туреччиною важлива? Вона дозволить налагодити в Україні виробництво Байрактар, так написав нардеп. Ну і я нагадаю, на початку лютого президент Раджеп Тайп Ердоган і Володимир Зеленський підписали угоду про співпрацю Туреччини та України. Скажіть, будь ласка, що давно підписали, може запрацювати, Верховна Рада ратифікувала. Наскільки можливо зараз це реалізувати в Україні? Ну, дивіться, я не впевнений, чи можливо це на сьогоднішній день саме зараз реалізовувати в Україні. Поясню чому, тому що Російська Федерація постійно обстрілює нас зі своєї території, з території Білорусі, так. І питання в тому, що як тільки почнеться відбудова цього заводу, то просто його можуть знищити. Так, але ж ніхто не забороняє починати будівництво такого заводу. Там же ж це ж не те, що там шахту построїти, її не можна буде перенести. Я пам'ятаю, в 2014 році, коли перший раз Росія захопила частини території Луганської та Донецької області, як вони дуже швидко в першу чергу вивезли Луганський патронний завод, а потім завод Тапас в Донецькій області, який надзвичайно відносились до військово-промислового комплексу. Так само і тут можна зробити спільне підприємство, да? є така форма установ, спільне підприємство, і організувати завод десь в третій країні, коли ситуація стане більш спокійніше, відкрити таке ж саме відділення і в Україні, і потім ще можна декілька відкрити філіалів в Україні. На сьогоднішній день, це моя суб'єктивна думка, якщо такий завод буде там починати строїтися на території України, є вирогідність того, що по ньому будуть биті російські ракети, і тоді просто це як мінімум буде гальмувати процес випуску Байрактарів. А якщо зробити завод десь в третіх країнах і починати спільне виробництво, да, з нашими партнерами цих Байрактарів, да, це можливо, і навряд чи Путін буде застосовувати обстріли цих заводів в інших країнах, йому ще один фронт точно не витримати. Да? А потім, коли буде все спокійно, можна буде це просто все перенести. Да? Головне, щоб були підписані угоди з юридичної точки оформлено таким чином, що Україна це повноцінний партнер, щоб Україні і у української держави там були в цьому контракті, в цьому договорі закріплені певні права. Це вже робота міжнародних юристів.